Мережа фітнес-клубів «Спортлайф», яка є одним з лідерів української фітнес-індустрії, підписала меморандум про співпрацю з українською прем'єр-лігою. Меморандум орієнтований на популяризацію як спорту у цілому, так і футболу одночасно. Головна мета – забезпечити формування у молоді системи цінностей здорового образу життя та спортивного розвитку. Ми питаємося не просто популяризувати футбол, не просто популяризувати бренд прем'єр-ліга. Ми питаємося привити людям любовь к этому виду спорта. Спортлайф популяризирует здоровый образ жизни в Украине. То есть это один совместный продукт. Популяризація спорту в Україні і популяризація футболу. У рамках співпраці «Спортлайф» та Української прем'єр-ліги вже заплановані проведення аматорського фан-чемпіонату з футболу для дітей та підлітків, який відбудеться у різних регіонах України, та фотоконкурс «Міс УПЛ», що відбуватиметься у мережі «Спортлайф», і за результатами якого 12 обраних фіналісток потраплять на щорічний календар УПЛ. Прем'єр-ліга популяризує футбол, а ми популяризуємо спорт, в тому числі і футбол. Правильно, поэтому мы друг друга помогая друг другу, достигаем большего результата. Наразі мережа фітнес-клубів «Спортлайф» нараховує по всій Україні понад 50 фітнес-клубів, плануючи збільшення їх кількості до 100.